Першою зупинкою на шляху злиття освітніх закладів стали провокаційні газетні матеріали стосовно ректора Академії митної служби Віктора Ченцова. Студенти-фінансисти, які їх знайшли, відправили до міністерства лист недовіри. У результаті на тематичній зустрічі з ректором говорять, він не спростував цю інформацію. О том, що він не зовсім, скажімо так, законными способами, а также методами стал на пост ректора Академии таможенной службы Украины. Об этом все пишется в статьях, в еженедельнике 2000. Вот, то есть нас, как студентов, очень забеспокоили эти факты. На протяжении всей встречи с ним он абсолютно не опроверг никакой из тех фактов, которые мы там приводили. Пізніше виявилося, студенти незадоволені також новим учбовим планом. Ані розклад, ані майбутні навчальні дисципліни їх не влаштовують. Відтоді, запевняють, злиття перетворилось на поглинання. Реально ми боїмося, в першу чергу, за свої дипломи, якщо нічого не буде змінено. Також ми боїмося за те, що може бути примінено к нам, як студентам, які привикли вчитися і жити свободно, які попадуть в достатньо тоталітарний вуз під руководством бывшего КГБшника. Фактически мы сейчас и просили департамент освіти, и вчера получили лист от департамента освіти. И сейчас мы ходатайствуем перед губернатором области в поддержание нашего решения о разъединении данной структуры. Потому что пока еще процесс не запущен по ее полностью консолидации и объединению. Інша сторона конфлікту – митники. Зазначають, проблема полягає виключно у непорозумінні серед посадових осіб. За їхніми словами, фінансисти просто затягують процес. Зараз постають перед загрозою, ну, скажімо так, своєчасної невидачі дипломів, оскільки ліцензії, сертифікати вже переоформлені на університет. І, відповідно, дипломи можуть бути видані тільки університетом. І дії адміністрації фінансової академії, пов'язані з небажанням, категоричною відмовою передати, скажімо, списки студентів для переведення їх в університет, ну, м'яко кажучи, як би так коректніше сказати, викликають здивування. Два роки тому фінансову та митну академії вже намагались об'єднати із агроуніверситетом. Тоді злиття зупинили аграрії. Аналогічно вирішити цей конфлікт уже запізно, вважають у новоспеченому університеті митної служби та фінансів. На сьогоднішній день у нас процес зайшов уже достатньо далеко для об'єднання, оскільки ми выполнили большую часть плана по реорганизации двух высших учебных заведений. Поскольку государственный регистратор еще в феврале месяце принял дві заявки від двох академій о їх ліквідації. Анна Єлизавета Мельниченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.